Інга – багатодітна матір-одиначка. Вже багато років мешкає у Дніпрі у двокімнатній квартирі з мамою, братом та своїми 5 дітлахами. Старшому сину Станіславу – 28, а наймолодшій Марійці – 8 рочків. Інга жаліється на умови проживання. Каже, 56 квадратів для такої великої родини – замало. Утро у нас починається з того, що ми вже привикли, ми розподіляємо, хто раніше уходить, значить, тот йде перший в ванну, перший йде в туалет. І так в порядку очередності. Вечером точно так же. Спать укладываемся, это дефицит спальных мест. А соцслужбы приходят и удивляются, почему у вас только один письменный стол. У нас все помещаются, здесь бывает иногда не тесно, хочется там побегать, поплыть. А ничего сделать такого нельзя, потому что все в одной комнате, ничего не поделаешь, ничего такого. Ничего нельзя, то в кровати, то вешалки стоят, мама пытается все сразу вмести, чтобы все помещалось, но не всегда получается все. Вже неодноразово родина зверталася до міської влади, просили покращити житлові умови. Та все марно. Відповідають або відписками, або взагалі ігнорують. Останній раз я звернулася, я оставила собі копію письма, по которому і на ні на один із вопросов, заданих в моєму письмі, не було дано відповіді. Мені просто перечисляються статті, на основі яких я можу отримати житло. За останні 3 роки я їх забросала письмами, очередь не движеться. І ось знову у черговому листі міськрада пише, родина перебуває на загальному обліку поліпшення житлових умов. А їм треба стати на соціальний квартирний облік. І подавати документи треба не у міську раду, а у виконком. За інформацією виконавчого комітету, сім'я Петрової Інги, як багатодітна, перебуває на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов у загальній черзі. Та у списку осіб, які користуються правом позачергового отримання жилих приміщень. На соціальному квартирному обліку сім'я Петрової не перебуває. На цей час вільні жилі приміщення відповідної жилої площі в межах міста відсутні. Юристи кажуть, за законом на одну особу передбачено не менше 13,5 квадратних метрів. А якщо в родині є різностатеві діти, то вони претендують ще й на окремі кімнати. ЖКГ і мер не вирішують питання поліпшення житлових умов. Виключно виконавчий комітет місцевої ради. Тобто вона за місцем свого реєстрації або реєстрацією чоловіка подає певний перелік документів, стає в чергу. Якщо вона багатодітна родина або родина, яка опікується, в якій є дитина з інвалідністю, вона має право також на позачергове отримання поліпшення житлових умов. Щоб отримати житло, Інга має зібрати пакет документів, копії свідоцтв про народження, індекс багатодітної сім'ї, документ, що підтверджує наявність дітей з інвалідністю, паспорти та ІНН. Однак навіть тоді родина не зможе переїхати в нове житло моментально. Юристи кажуть, треба чекати, коли розшириться житловий фонд. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».